Ну що, друзі, всім привіт! Після десь 140 км пробігу, це X-Bike GX22, з'явився якийсь стук. Ну, спочатку думав, що це вилці, але виявилося, що це супорт. Болти кріплення трішки задовгі, тому з'явився такий люфт. Треба підставляти шайбочку на 2 мм. Якось так. Так що дивіться, може у когось така сама проблема є.